Сьогодні вранці львів'яни, напевно, дещо були шоковані з того, що іранські дрони прилетіли сюди. А чому я говорю, що шоковані? Через те, що давненько ми їх тут не бачили, давненько вони сюди до нас не прилітали. І наскільки нам не зраджує пам'ять, таких випадків було не багато, але тим не менше бачимо, що якщо наші вороги собі ставлять за ціль сюди їх відправити, то вони можуть подолати таку далеку відстань. Так? І тут напрошується таке логічне запитання, чи варто нам готуватись тут у Львові. Я, знаєте, можливо, дещо надто відверто скажу, але деякі люди дуже розслабилися. І десь, можливо, знаєте, недооцінювали того, що іранські дрони можуть сюди долітати. Тому, як ви гадаєте, чи варто нам готуватись до того, що такі атаки вони можуть почастішати? Ви цілком слушно зауважили, що давненько не були. Оце правильно ви сказали. І я хочу сказати, що в наших людей дуже коротка пам'ять, і в журналістів, на жаль, теж. А що змінилося? А нічого не змінилося. А Тернопіль нещодавно? А Хмельницький? Це що, так далеко від Львова хіба? Це недалеко. Це ті ж самі дрони, ті ж самі ракети літають. Просто ворог вирішив цього разу вражати цілі десь у Львові. Так? І от, на жаль, так і сталося, що от є такі от прильоти. Але поряд з тим, подивіться на іншу сторону медалі, знищено 32 з 35. Так, на жаль, Львів на сьогодні прийняв удар, на щастя, без жертв, на щастя, без таких наслідків, як там мер Львова вже зауважив, що все буде відновлюватись. Тому ніякої тут новизни не треба робити, чи трагедії тим паче. Ну так, це війна, і дрони камікадзе, це така зброя, створена для того, щоб долати систему протиповітряної оборони, бути малопомітною і далеко летіти. Він має запас ходу доволі такий великий. Окупант там розповідає, чи іранський його партнер розповідає про 2500 кілометрів для Шахет-136 моделі. Ми розуміємо, що це, мабуть, завищені цифри, так як всі виробники зброї свою перевищують там з різною метою. Нехай навіть 1000. Цього достатньо, щоб перелетіти там з району там Азовського моря, звідки пускають, чи то з Брянської області. І шахети були уже так в небі західних областей наших. Використовують вони, крім того, що летять через Україну, використовують вони в території інших держав. Раніше вони і Білорусь використовували, щоб через Волинську, Рівненську область літати, Молдову, мається на увазі Придністров'я і саму Молдову, і навіть Румунію. Це у випадку з крилатими ракетами було, тому що ворог обходить начебто Україну, щоб більше, якщо планує на заході так України вразити об'єкти, він обходить поверху понизу і може використовувати, крім того, це русла річок, безумовно, і Дністер, і Південний Буг, і Дніпро, безумовно, використовується для того, щоб долати систему ППО. Долати як? Входити в ті ділянки, де противник має інформацію про слабкі місця протиповітряної оборони, а також використовувати, притискатись нижче до землі, використовуючи рельєф місцевістю і ті ж самі русла річок. Таким чином, дрони чи ракети, як повітряні цілі, стають малопомітними, де інколи зникають з радарів, і це дозволяє ворогу наближатись до цілі і завдавати якомога більше шкоди, тому що по дорозі знищується менше цих самих шахетів. От, власне, і все, що потрібно знати про сьогоднішню атаку. Пане Юрію, ви вже раніше в інтерв'ю говорили про те, що справді, будемо говорити відверто, в нас недостатньо є ППО засобів, які би могли покрити всю величезну територію України. І остання заява нашого міністра оборони Олексія Резнікова була про те, що навіть ці F-16, про які ми просили, про які і ви згадували в наших ефірах, що вони нам потрібні, вони будуть в нас якнайшвидше, це, напевно, наступного року. Так? І виходить, що до нового року фактично ми будемо вразливими в деяких там зонах, так? І ми не зможемо так добре захищати цивільне населення від тих всіх ворожих російських цілей. До чого я це веду? До того, що люди все ж таки, якщо повертатися до того, про що ми з вами починали, вони все ж таки, знаєте, сподіваються на оцю таку, знаєте, чарівну пігулку, я не знаю, щось таке, що їх точно має вберегти від цих російських повітряних цілей, але ми розуміємо, що навіть коли ці F-16 з'являться, напевно, не варто сподіватися, що можна ігнорувати. Звичайно.
Потрібно набути, по-перше, досвіду льотному складу ще у знищенні шахедів на новому типі техніки. Вони зараз на тих радянських винищувачах роблять неймовірні речі, щоб їх перехопити, знайти, зблизити з ними. Шахет летить 150, а винищувач летить 400. Ви розумієте, що доволі немало часу, щоб його наздогнати, взяти в приціл, супроводжувати радіолокаційно прицілом і випустити ракету, супроводжувати її так само. Тому тут майстерність пілотів дійсно висока у цих моментах, але радянські винищувачі, створені в 70-х роках, вони не створені для того, щоб знищувати даний вид цілей, таких як крилаті ракети та шахеди. Це мова навіть в тому ж радарі, який слабкий, так, для сучасних технологій. Ну і в ракетах, які теж доволі таки морально застарілі. Щодо 16-х, всі кажуть, будуть аж наступного року. Ну там було наприкінці року сказано, до кінця року десь приблизно так, чи на початок наступного. Ну так треба тішитись таким новинам. Чому? Я можу пояснити дуже просто, тому що ми йдемо послідовно, крок за кроком, відповідно, наші партнери надають нам ту допомогу, яка потрібна. Ну, нам все потрібно, зрозуміло, хочеться все і зараз, так, щоб перемогти якнайшвидше, але все ж таки, почали з джевелінів, там і так далі, пішло засоби ППО, танкова коаліція, зараз авіаційна коаліція, 4 місяці щонайменше йшла мова, ми говорили про 6. Ну, вже протестували одних з кращих там пілотів, ну, таких, скажімо так, не найкращих, а таких середніх. Протестували в Штатах, сказали, що, можливо, достатньо буде і 4 місяців для того, щоб опанувати F-16. Ну, давайте, від 4 до 6 місяців. Сьогодні вже у нас, фактично 7-й місяць. Плюсуємо сюди. 7-й, 8-й, 9-й, 10-й. От у нас, от ми маємо новий рік. Це якраз той термін, який потрібен і пілотам, і інженерам військовим, які будуть обслуговувати цю техніку, забезпечувати її щоденну роботу, ремонт і так далі. Це все і офіцерам інших спеціальностей, яких офіцери бойового управління і так далі. На це все потрібен час. І компанія Lockheed Martin вже заявила, яка є виробником цих літаків F-16, так, щоб готова надавати свою базу для підготовки, готова зробити все для того, щоб Україна отримала F-16 і готова навіть збільшити виробництво саме цих літаків, тому що літак на слуху, є потреба у ньому не лише в Україні, а в інших країн, а це говорить про те, що будуть випускатись нові літаки, що будуть випускатись до них різне бортове обладнання для модернізації старих моделей. Моделей літак, як ви знаєте, живе не один десяток років, він постійно оновлюється, модернізується, і на старі планери можна ставити теж новітні обладнання, що є у F-16 в різних модифікаціях. Саме тому йде мова от про такий термін. Повірте, час біжить швидко, особливо зараз. Ми бачимо, що війна вже, скільки, вже 1,5 року фактично скоро буде. Так? Тому те, що воно йде, і те, що рішення прийнято президентом і урядом Сполучених Штатів, це доленосне рішення, ми планували міняти цю техніку у візії 20-го року повітряних сил. Не міняти, а мали мрії міняти техніку ЗРВ і міняти старий радянський парк на новий, тому що він фізично вже зношений до 2035 року. Уявіть собі, наскільки війна сьогодні пришвидшила цей процес, що ми вже фактично за цей час маємо вже в наявності засоби ППО новітні і фактично вже маємо літаки. Ну давайте, що факт доконаний, залишилось лише прийти їх взяти і поставити на озброєння. Якщо повертатись до теми шахедами, коротко попрошу вас, як вибачте, звуку немає. Немає звуку від вас. Пане Юрію, чи зараз мене чуєте? Є, так. Власне, от питання полягає в тому, наскільки нам варто очікувати, що гарними і вони... Чи чуєте мене зараз? О, тепер чую, ви пропадаєте. Пане Юрію, наскільки вистачить і чи варто очікувати, що до Львова буде прилітати? Ну, бачите, таке дуже складне запитання. Так, візьміть статистику, яку веде і Генеральний штаб, і ми куди додаємо, так, і повідомляють голови місцевих адміністрацій. І там видно чітко, що куди прилітає. Це все залежить від того, чи буде ворог планувати удари в напрямку саме Львова області, чи взагалі західних регіонів. У ворога є список
пріоритетних цілей, там першої, другої, третьої черги, як то кажуть, так. Вони мають багато, Україна велика, вони багато чого, що хочуть знищити, а надто хочуть знищити саме нас, як націю, це зрозуміло, це в фіналі. Ну, але об'єкти критичної інфраструктури не викреслені зі списку ворога. Зараз, можливо, по них ну, не ведеться вогонь, нема чим. Так, вони розуміють, що діставати далеко і бити точно потрібні Х-101, калібр, ну ті ж шахеди, це зрозуміло, іскандери і так далі. Цього озброєння у них недостатньо, це дефіцитне озброєння, тому вони, можливо, будуть намагатись або дістати щось новіше десь, там в Ірану просити знову, або будуть все ж таки нарощувати своє виробництво в умовах санкцій, які зараз вже оголошено, і, на жаль, вони не працюють так, як нам того б хотілося. Тому виключати, що не буде ударів зміну, не можна, а посилювати ППО потрібно. Саме великі міста, такі як і Львів, обласний центр, великі, потрібно нарощувати систему протиповітряної оборони. І нам партнери обіцяють, зрештою, в різних пакетах допомоги, які надходять в Україну, надходять все нові засоби ППО, а головне – боєприпаси до них. Це зенітні керовані ракети, тому що, бачите, яка інтенсивність в травні була, бойових дій і так далі, тому що Київ багато приймає на себе, тому що Київ є епіцентр атак, от, власне, саме таким озброєнням дуже багато. Саме тому у Києві є більше ППО новітнього, то це зрозуміло. Там, де б'ють більше, буде захищатись більше. Це подивіться, скільки туди прилетіло за травень місяць, включаючи кінжали.